Давай, сам наливай, сам. Ты что? Ну, вот так. Ешь дурню, а то с медом кать. Вот так. Прекрасно, правда? Как бы каждый день так. Добрый. Правда? То ты каждый день приезжаешь сюда, я рано буду проходить. За вестниками, правда? Ну. Ты хоть бери, хоть гривни. Не, сегодня бесплатно. Раз 15 років. Юбілей, 15 років, ярмарку ми були. Це все кавун? То наші, не привозні? Ні, це всі кавуни вирощені тут. Це в селі Маяки, ну в Сирника город знаходиться. Маяківська сільська рада. Тепер як? Княгиніно. Самий більший був цього року, більше 13 кілограм. Якраз в вересні започаткувались ярмарки. Якщо подивитися, змінилась трошки структура продаж. По-перше, сьогодні вже немає випадкових клієнтів, які приїхали просто машиною на базар скупилися. Ну, є такі, але таких небагато. В основному процентів на 80 – це постійні покупці найближчих мікрорайонів. Слід зауважити, що всі виробники, які тут є, вони є зареєстрованими виробниками, вони всі мають документи ветеринарні, хто продає продукцію, яка підлягає ветеринарному огляду. Той, хто продає овочі, зобов'язаний зробити на свою продукцію аналіз раз на сезон. Вирощувати і реалізувати – це дуже важка праця, тому що в основному зайнятий виробництво. Реалізувати, ну дякувати Богу, що цей базар, то тут хоч людські умови, хоч можна. Парки та сквери, місто Луцьке, так наша організація називається. Вирощуємо ми це все самі. Дещо така літня розсада привозиться, ми дорощуємо. Знаєте, я вже 31 рік працюю. Я ще була, прийшла молодою і була, вирощувала рози, вирощувала гвоздіку. Це, мабуть, моє захоплення. Люблю свою професію. Ви знаєте, треба любити. Якщо не любить людина це ти малих дітей любиш, так само ту рослинку любиш її, і воно росте. Для нас, з одної сторони, це добре, корисно, бо ми маємо збут який трошки, маємо де подіяти. Ціни робимо такі, щоб дійсно і людина могла купити. Виростив ці кавуни. Я вже казав.